Так. 12:26, друзі. Як ви розумієте, друга половина дня. Всім привіт. Прилетіли з вами сьогодні. Куди? На риболовлю. Коротше, будемо потихеньку розкидатися. Значить, що по погоді? Сонце світе, все клас, ну, лучше було б, звісно, пасмурно. Потому що ці такі сонячні погоди, це, звісно, добре, блін, ну для рибки не завжди. Ну хоча зараз весна, не знаю, подивимось. Може і буде сьогодні на руку. Водичка тихенька, вітер якраз в спину. Сережа, наш друг, на місці. Сережа, люди вже сіскучили за вами. Кажуть, де пропав Сережа? Де пропав Сережа? А Сережа на рибальці. Підсака, сапоги. Кстати, їх опанув, до речі, гарну Карасєвича. На, можеш показати людям? Так, звісно. Гляньте, який там такий, прям ух, це карась, який, Сережа, плиточник. Ні, ну гарненький. Такий, і там щось іще, так? Да? Плотва? Плотва. Ну, ну це розмір. Розмір, все чесно, питай нема, так. Да. Два гачка. Два гачка. Все правильно. Два гачка. Два бичка. Да, друзі, зараз же шнерис, два гачка, не порушуємо. Ну, коротше. Зараз не знаю, я от, правда, не знаю, з чого почати. Чи з фідерка, чи поставити пружини. Ну, крайню рибалку ми з вами дубасили, фідрок був. Я думаю, сьогодні все-таки поставлю пружини. Поставимо дві пружинки, понятне діло, по одному гачку. Мотиля, парик, плаває, ще не знаю. Ну, тобто, подивимось. Так сказати, будемо підбирати ключик. Так що, друзі, така обстановка, такі от плани. Потихеньку зараз барахлішка розберемо, замішаємо прикормочки. Ну, коротше, будемо готуватися. Так що друга половина дня наша. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте сидяки та погнали. Так, відра, наші відра. Наверно, треба буде бахнути, думаю, століка все-таки. То щось не зручно, що у нас тут опарик, блін. А, живий? Та вроді живий. Ну, як, він не сильно живий, ну, я думаю, не завонявся. Там пружинки, ладно, це зараз... Розберемо відро, там все ж нам потрібно. Так, поїхали далі. Значить, що у нас, друзі, по прикормочці сьогодні? А по прикормочці у нас сьогодні, і не тільки сьогодні, Envy Fishing Chicks. Значить, що я сьогодні взяв? Гейзер, я думаю, на нього і попробуємо. Потім є лящ. Це така темненька. Чи може ляща попробувати? Часник, чебрець. Це більш карасяче. Ми сьогодні, в принципі, ж на карася з вами, так сказати, зібралися. Це, так сказати, щоб хотілося. Може, по-плотвуки ту грушу жахнуть. Тут там у нас ще осталось конопля. Кріль. Цукрова кукуруза є. Це теж цікаво. Не знаю, не знаю. Давайте, наверное, попробуємо сьогодні гейзер. Це сюди і теж там наші ліквідіки. Так, це у нас що, кріль палтус. О, якраз доб'ємо, там трішечки осталось. Да. І кріль палтус, добавимо ліквідіка. Так, прикормочки є. А того разу я, по-моєму, додавав кальмар восьминіг, да. Чи кальмар восьминіг. Та ні, давайте кріль палтус додавимо і гейзера. Ого, таким якісь, як конфети, чи щось таке. Так, а це ж теж би нам би освободити. Надо, так, друзі? Це надо. А ну-ка сюди, а ну-ка туди. А століка обов'язково надо. Ну, трішечки зараз я добавлю туди опарика, прикормочку. Я думаю, хуже не буде, тому що у нас тут його вистачає. О. Небагато. Так, і ліквідіка. О. Є таке діло. Є таке діло.
Щось пока туди-сюди, щось уже і жарко. Сонце припікає. Ну, вода взагалі вже така тепленька. Трішечки. Головне не переборщить це діло. О. Я поки спінінги розложу, настоїться. Я думаю, наші карасі сьогодні зацінять це діло. Де ж би його, так сказати, поставити? Якось отак. Думаю, буде нормально. Ну. О! Чи трішечки ближче? Та я думаю, цвьохнем і так полетить. Буде нормально. А ну-ка. Що ви скажете? Огонь? Та вроді нічого, піде. Думаю, короче. Зробимо бутербродик один, мотиля парик, а другий з плаваючою насадочкою. І подивимось, що воно буде сьогодні працювати. Пучечки такі зробив дебелячі на карасів-плиточників. Надіємося, що сьогодні щось залетить. Так що наша кашка. О, нормально, така якраз не бетон, то що треба для холодної води. Я думаю, буде огонь. Плюс там опарики. Сильно забивати не буду. Краще, чаще будемо перекидувати. Так. Опа-на. Ну що? Полетіли. Полетіли, полетіли. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут далеко щось чи недалеко? Сережа, то далеко чи недалеко? Нормально? По-моєму, щось далеко полетіло. Можна ще й далі? Ладно, хай поки стоїть там. Розберемось. А, подальше? Піаніно, піаніно. Наше піаніно. А сигналізатори. Опа. Чікс. Ну що? Все по красоті. Чотенько. Ну, гарненька ж була покльовочка. Опа. Ой. Це плаваюча. Плаваюча насадочка. Да, щось є. А ну-ка. Що там у нас? Щось ще гарненьке. Гарненьке. Хоу! Густерина. Густерина бульката, гляньте. Таку поставив плаваючу біло-жовтим. І перша є. Так, що, може і поки відро, чи в садок, друзі? Відро чи в садок? Давайте в садок, тому що відро труба її буде. Вода нагріється. Ага, це сапожки треба. Ладно, зараз одінем сапожки, щось придумаємо. Отак. Хай поки полеже. Сережа вже уїхав і кльов пішов. Так, я вам скажу, що почала падати вода. Це не є добре, але подивимось, що воно нам покаже. Головне, що перша густерина залетіла, так що ми, так сказати, з вами в правильному направленні працюємо. Зробимо по красоті, щоб було.
Правда, кожного разу прийде сапоги одягати. Ну, раді такого діла можна і одягати сапоги. То наша густерина, блін, чвакне. О, так, будемо ждати подругу для неї. А може і друга. Ну, спінінг поки решив покидати. Щось вальнуло. Що значить, друзі, кракозябрик? Тільки чик і єсть. Ну, щось невеличке, ну сидить. Блін, біля берега зацепилась. Йолки-палки. Та що ж там таке? Сапоги треба взяти. Не знаю, щось не пойму, чи окунь. Чи не окунь. Для берега зацепилась, блін. Кракозябрка. О. Да, друзья, там еще рыба есть. Офигеть. Блин, а как же достать? Там ветка, блин. Сейчас, надо еще сломать. Там, походу, окушарик. Сейчас возьмем палку. Жалко, блин. Так, где наш там шнур? Сейчас я их убачу. И палку бачу. Ще рыбу, блин, зіб'ємо. О! А, я ж кажу, окунь. Друзі, гляньте, який чикс. А кошарик. На кракозябрика. О! Офигеть. Спасли його. То труба йому в голови. Ну, ми покидуємо. Я десь п'ятий заброс. Такий от гарний красень. Ладно. Пливи. Та, бачите, кракозябрик працює. Тепер палку надо не стать. Блін, розірвали, правда, його. Зараз поставлю другий. Це не годиться вже. Поклювочка, поклювочка. Поклювочка, поклювочка. Тут було непогано щось. І що? І чупа-чуп. Оп. Ні, сидить. Сидить. О. О. Це таке щось більш похоже на рибу. Думаю, що це вже карасішка. А ну, поки там спінінг кидаю, тут бачите. Пі-пі-пі-пі. О. Я думаю, це карась. Цікаво, плиточник чи ні. Ого, пішов.
Пішов. А є. Да, це по-любому Карасєвич. Дуже похоже. Причому такий доволі непоганий. Походу. Да. О, гарненький, друзі. Це він. Ху-ху-ху. Це він. Тихо. Карась плиточник. Чікс. Тихо. Друзі, хоч такий перший, да? Залетів. Карасєвич, блін. Ні, ну це цікаво, звісно, вже цікаво. Та гущарина. Ух. Це, звісно, супер. Так, давай ми тебе зараз оприділимо. Ум. Давай там, не скучай. Біжу, друзі. Опа, той самий. Тихо. Опана. О. Це мені така свадьба подобається, друзі. Свадьба на карасів. Це мені подобається. Така тема. А ну-ка. Друже, гарненький. Друзі, це теж гарненький. 10-15 хвилин. І карась плиточник. А, о. Це він, друже. Тихо. Це він. Бачите, пружинка. Один гачечик. І ніяких питань. Уп. О. Тихо. Підеш. Я до пари. Тихо, напутав там. Гляньте, друзі, ну це ж карасі. Давай. Поки пішов кльов, будемо працювати. Бачите, туди-сюди. І діла потихеньку йдуть. Пружинка працює, ключик підібрали. Що ще треба? От симпатична подача для нашого карасішки. Карасі. Мої карасі. Отам вони. Приблизно. З дальнячка. Щось опять сіло. Наверное, акушарик. А може і ні. Може щупак. Блін, друзі, треба сапоги одівати, наверное. Блін. Ого, який лапоть. От це тут кабани, друзі. Офігеть. Таких окунів ще не бачив і не ловив. Ого! Подивіться. Тихо. Ікряний. Офігеть. Хто ловив таких окунів? Гляньте. Другий на сьогодні залетів. Це просто мамочка. Офігеть. Гляньте. Оце окунь. А? Що сказати, оце сьогодні у нас роздача. Карасі, окуня. І кракозябрик наш не підвів нас. Зараз заважимо, цікаво.
Скільки ж він, друзі? Це ж цікаво. Це реально цікаво. Це, ну, блін, кіла, мабуть, нема. Ну, приблизно десь так. Хоп. 605. Такий ось лапоть. Тихо. З ікорочкою. Понятне діло, він попливе назад. Ну, це, звісно, да. Це сьогодні кайфуші. Ще й на спінінг розловили. Так, ну давай. Оп. Давай там, підростай. О, пішов он. Звісно, кракозябрик, друзі, в цьому сезоні дає житті. Дубаси все підряд, уже до коні добрались. Ну що сказати, дика річка, друзі, я ж кажу. Їдеш на одну рибу, буває, клює друга. В цьому і приколові, друзі, на Дніпрі, на заливах Дніпра, тому що не знаєш, яка риба буде. І кайф, звісно, від цього просто суперовий. Ну глянемо, зараз вечірок уже починається, може ще щось піймаємо. Ну це цікаво, звісно, окунів я ще таких не дубас. Це дуже цікаво. Тихо-тихо, попусканчик. Це, думаю, перезакину, а тут під ногами покльовочка, друзі. Бачите? Опа! О! О! Тихо! Це він. Це він, друже. Да, це він. Нормально. Тихо. Після такого окуня можна і карасіху завалити. Дебелого. Тихо. Тихо. Угу. Понял. Там, походу, вообще дебелы. Тихо. Лети в камыши. Ой. То не короб? Не. Карасиха. Карасик плиточник. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі. Це плиточник, дивіться. Офігеть. Такий грам 600 точно. Давайте його теж на веси. Ж ми окуня заважили, а карася, а? Карася ж потрібно. Так. А ну-ка, друже, тихо. Оце дикі карасі, звісно. Тихо. Та ну, почекай, ну що ти? Що ти? Так. Та ні. Щось показує мінус 200 грам. Як таке буде мінус? Може, як таке може бути мінус, якщо... Це ж плюс, друзі. 425. Потішу півкіло. Ну, почти карась-плиточник. Ну, нормально. Давай до своїх друзів. Чкурний. Опа. Друзі, це походу щука. Така подача була. Це походу щука ще й гарна. А це щука, друзі. А сапогів нема. Він біля машини. Я думаю, що це щука. Що кракозябрик пробе. Бачите, під вечір пішло діло. Да, це стопудова щука. Лісодак гарний. Блін. Тільки не дивка. Так, щупак. Друзі, щупака ще гляньте. Гляньте якого. Котлетного.
Офигеть. Тихо-тихо. Блин, таки не зайди. Блин, такий щупак. Друзі, це ж котлетний. Це котлетний. Офігеть. Тихо-тихо. Тільки не виплюнь. Не виплюнь, не виплюнь. Тихо-тихо. Тихо. Опа, єсть. Виплюнула, друзі. Виплюнула. Виплюнула. Заливи Дніпра, друзі, рулять. Гляньте, під вечір. Ще щупака такого вальнули. Це, походу, заліковий. Щупаків можна брати там чи ні? Зараз ми його поміряємо. Де там у нас рулетка? Ну, я думаю, він десь так на грані, плюс-мінус. Там по щупакам скільки? 50 чи скільки там? Ну, гарненька, звісно. Просто гарненька. Так, метр наш. Аж цікаво самому. Ну, все одно, блін, воно якщо є, то на грані. А, тут більше даже. Так, там видно чікс і ось по хвоста. 52. 52 забирати можна, ну, хай пливе. Друзі, ух, яка гарна. Давай. Ух, друзі, там у нас клює. Ёлки-палки. Ще щука не погнала. Аж ось тут у нас. І тут покльовочка була. Ну що ви тут, а? Друзі наші. Ні, ну розмір, звісно. Сьогодні суперовий. Так, що у нас? Три Карасєвича сьогодні, значить, пару окушиків і такий гарненький щупак. До речі, і густерина, не будемо її обіжати, теж попалась. Ну, розміри, звісно, гарні, карасиків. Дуже, друзі, така от вийшла риболовля, друга половина дня. Сережа уїхав, не дочекався кльова, а ми потрішечки з вами надубасили. Ну, що сказати. Просто супер. Звісно, дика річка – це дика річка. Це і дарує такі емоції, дикі річки. Я, звісно, не на ставках ганять рибу. Блін, що сказати. Ну, ладно. Карасі сьогодні нам, в принципі, не потрібні. Може, наступного разу піймаємо покрупніше. Ну, розмір і так нормальний. Так, давайте. Чук. Не туди. Сьогодні вам повезло. Жарені не будете. Так, поки зараз соберемося, і садочок хай трішечки подсохне. Так що, друзі, будемо крутити педалі додому. Я надіюсь, ви кайфанули разом зі мною. Краса, вітер стих. Гляньте, просто супер. Все, друзі, ладно. Я погнав. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.